29 липня учасники мотопробігу єдності 2020 завітали і у Смілу. Проходить він уже четвертий рік поспіль. Стартував мотопробіг 20 липня в Ужгороді, присвячений єдності моторуху та єдності держави. Акція дуже проста. Мета мотопробігу – це єдність, це назва мотопробігу. Все, більше тут ніяких нічого немає. У нас є наклейка на бусі, і ми зеленим відмічаємо, скільки ми проїхали. Там можна буде потім подивитись, скільки міст ми закреслюємо. Звідки почали і куди прямуєте? З Ужгорода почали, прямуємо до Хортиці, там будемо підіймати прапор України. Робимо це вже вчетверте. Скажу так, що результат є. Люди розуміють, що ми єдині, що ми ціла країна. Ми повністю нівелюємо любі штучні якісь недорозуміння і показуємо всім, що ми повинні єднатися. Все. А з кожним роком вас стає більше в цій акції? Більше. Зараз десь під 65 учасників. Це постійна кількість чи приєднується до різних? Це ті, хто виїхали з Ужгорода. І вони міняються, деякі відстають, деякі додаються. Це дорога, ви знаєте, в кожного свої якісь є моменти. Як вас зустрічають в різних містах? Дуже чудово. По всіх містах зустрічі дуже чудові. Дуже. І я розумію, що це не дарма. Учасники мотопробігу везуть два прапора – український та кримсько-татарський. Байкери планують доїхати до пропускного пункту Чонгар на адміністративному кордоні з Кримом та передати кримсько-татарський прапор мотоспільноті з анексованого півострова. Таким чином вони хочуть надіслати меседж, що Крим був, є і буде частиною України. На прапорі України байкерські клуби та всі охочі містяни пишуть свої побажання. Наші символи нашого міста нашим гостям. І побажаємо щасливої дороги. І та справа, якою вони займаються, вона свята, тому що несуть єдність і процвітання нашої держави, України. Зустрічали гостей представники моторуху Смілянщини. Показали, що байкери теж дружні та єдині. Ми сьогодні зустрічаємо всеукраїнський пробіг єдності, передача з кожного міста прапора, а також об'єднання людей по ініціативі. От ми якби сьогодні і зібралися. Сьогодні якраз день, коли припадає на місто Сміла. Я вперше приєднуюся до акції, до душі, взагалі моторух до душі, так як це свобода життя, свобода своїх якби переконань, для єднання. Для чого приєднуюся до акції? Це єднання усієї території України. Щоб все-таки та територія, яка була покладена в минулих століттях на карту всесвітню, щоб вона залишилася. Наші представники Смілянського моторуху зустрічали на кордоні областей, так як заведено в традиціях мотопробігу. Звідти там 10-15 мотоциклів наших зустріло і з хлопцями разом колоною приїхали в Смілу. Тут уже ми зустрічали, хто з робот, хто откуда, поз'їжджали і зустріли. І тому далі прямуєте? Далі мотоколона прямує пробігом на Черкаси, там ночівля і далі по графіку до Чонгару, до Криму. Сміляни не продовжують з ними? Далі сміляни продовжують рух до Черкас. На сьогоднішній день пробіг в місті Черкаси завершується і завтра продовжується. Мотопробіг єдності можна назвати не лише всеукраїнським, а й міжнародним, адже у колоні їдуть і представники інших країн. Ви думаєте про Україну? Що пан думає? Ну, Україна, для мене Україна є насправді пікна, пікним краєм є і myślę, że wszyscy Polacy kochają Ukrainę. Pięknie, to dużo sympatyczne, dużo przyjemne, dużo lubiane, tak, da. I mu podoba się Ukraina. Probir? I kolega zaprosił go na ten motoprobieg i on przystał na jego zaproszenie. Tak. Tak, i no jest, uważam, że jest świetnie zorganizowane to. Jedziemy wszyscy, pogoda nam dopisuje, humory mamy wspaniałe. Він говорить, що погода їм не дуже допомагає, тому що їм жарко, але не дуже все супутствує, їм жарко, нема моря, щоб сповнити. Да, так.
No i najważniejszy jest cel tej wyprawy, który wszyscy znamy. Ale wyprawdowuje się wszystko ta meta, zaradi jakiej oni tu przyjmują udział, tak? Także uważam, że taką imprezę zorganizować to chyba tylko można u was na Ukrainie, nigdzie w Europie nie udałoby się czegoś takiego zrobić. Bardzo dziękuję. Він говорить, що таке зробити можна тільки в Україні, бо в жодній державі Європи такого зробити не можна. Тобто ми маємо перевагу, що в нас це можна вольно зробити, так? Так, докладно. І вважаємо, що інші країни в Європі повинні ще учити власне від вашого краю, від przede wszystkim Kola tutaj, kolega, który jest wspaniałym organizatorem. I on posyłając, że tylko taki organizator zmógł takie zrobić i dziękuję wam za taką organizację. Хтось у мотопробігу бере участь вперше, а хтось є постійним учасником. Вони різного віку, різного соціального статусу і мають різні уподобання, крім байкерства. Але їх поєднує висока мета акції. Любов до своєї батьківщини також виражають і у творчості. Моя подруга, художник по петриківському розпису, намалювала мені під мотопробіг кофриєдний, попросила ще взимку, поготувалась вже давно на цей мотопробіг. Це вона мені таку красоту розмалювала, щоб я її провезла всіма областями нашої України. Тобто популяризували її творчість? Так, ну я ж з Дніпра, Петриківка 40 кілометрів від Дніпра. Тому це наш район, регіон, який славетний саме петриківським розписом. А ви взагалі оцінуєте, так, роботу? Я ціную, бо я шию сумочки та наплічники з петриківським розписом, тому і популяризую Петриківку. А, до речі, недавно долучила ще самчиківський розпис. Ну, я на початку війни почала займатися саме розвитком і популяризацією нашого українського надбання. Ну, тоді зрозуміло, чому ви в цьому пробізі, так? Це з ідейних міркувань. Да. Тому ми ж виступаємо за об'єднання України і всіх байкерів, і спілкуємося з усіма областями. Їдуть хлопці, дівчата з різних регіонів. І, звісно, хочемо заявити, що Крим – це Україна, Донбас – це Україна, що ми всі єдині, всі однакові і всі боремося за нашу неньку Україну, бо ми патріоти нашої неньки. Під час метопробігу єдності 2020 учасники на байках подолають більше 50 міст України і більше 6 тисяч кілометрів маршруту. Сміляни щиро зустрічали таку яскраву, доброзичливу та ідейну спільноту. Спілкувались, фотографувались, писали свої побажання. Далі мотоколона попрямувала в Черкаси.